Так, ну що, зробив ось таку дерев'яну ложку. Дерев'яну ложку з характером, чи що? Як не крути, характер в неї є. Ніколи б не подумав, що ложку можна навіть обізвати човіхою. Ну, насправді хочу зафіксувати її, от, скажімо так, з-під різця роботу, бо треба шліфувати. От на ваш розсуд і мені на пам'ять, як вона виглядає. Вищити вікно. Не знаю, тут буду точно шліфувати. А оцю серединку саму досить така глибока вийшла. Ну так, щоб можна було нормально черпанути. Ну, така ложечка. А, і ця всередині, ну, думаю, не буду шліфувати, побачимо. Лишу на закуску, як буде. Ну, напишіть свої думки, чи не занадто ложка не ложка. Так, трошечки настрою, скажімо так. Ну, старався вивести якісь лінії цікаві. Трошки стилізувати. Приблизно так. А, чуть не забув, будете питали. Ложка ні в якому разі не з липи. Це є клен. Тверденький такий. Достатньо тверденький. От. Стружки натисав. Рученьки болять. Та й таке. Напевно, з грушки ще зроблю. Ну, як буду робити наступну, то з груші зроблю. Ну, ось так. Граціозна ложка, яка додавить апетиту. Напишіть, що думаєте по цьому. По цьому питанні, ну, лайкоси, підписка, звичайно ж, буде дуже і дуже корисна.